Стан 5-річної дівчинки, травмованої у ДТП 14 жовтня в Арбузинському районі. Та як? Миколаївські депутати проголосували за законопроєкт про викривачів корупції. Дивіться у випуску. Добрий вечір, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. П'ятирічна дівчинка, травмована у дорожньо-транспортній пригоді 14 жовтня, залишається у вкрай важкому стані на штучній вентиляції легенів. Про це повідомила Віра Шекерська, заступниця головного лікаря з лікувальної роботи Южноукраїнської міської лікарні. Він сам ні дихати не може. Сама дихати не може. Серцебиття підтримується за рахунок штучної вентиляції легенів. Травма дуже серйозна головного мозку. Вона до нас надійшла в стані клінічної смерті. Її наш реаніматолог оживив, і ми її госпіталізували у відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Але клітини головного мозку постраждали, і постраждали практично необоротно. Зараз її життєдіяльність підтримується призначенням спеціальних препаратів і проведенням штучної вентиляції легенів. У лікарні також залишаються троє дорослих та трирічна дитина. Нагадаємо, 14 жовтня близько 19:30 на трасі Благовіщенське-Миколаїв у Арбузинському районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів «Москвич» та «Опель». Внаслідок зіткнення автомобілів 48-річний водій «Москвича» та двоє його пасажирів – чоловік та 10-річна дівчинка, а також пасажирка «Опель» – загинули. Сьогодні Верховна Рада 252 голосами прийняла законопроєкт номер 1010 про внесення змін до Закону України про запобігання корупції щодо викривачів корупції. За даними сайту Верховної Ради України, миколаївські депутати від фракції політичної партії «Слуга народу» проголосували за, крім Артема Чорноморова. У телефонній розмові депутат спростував дані сайту Верховної Ради та сказав, що віддав свій голос «за». Я проголосував, я ж подав заяву про те, що моя кнопка не спрацювала. І його зачитав Стефанчук. Після того, як закон вступить у силу, той, хто повідомить про прояви корупції, може отримати грошову винагороду. Якщо заподіяна корупційними діями шкода державі становить не менше 5000 прожиткових мінімумів, на сьогодні це 9,6 мільйонів гривень. Розмір винагороди визначатиме суд, але вона не може перевищувати 10% від суми корупційної шкоди. Також встановлено правовий статус викривачів корупції, їх права та гарантії. Гарантії захисту. Згідно з документом, викривач не нестиме відповідальності за повідомлення про можливі факти корупції. Про корупцію можна буде повідомити анонімно до Національного агентства з питань запобігання корупції на гарячу лінію або електронною поштою. Під час гідравлічних випробувань спеціалісти Миколаївської ТЕЦ виявили дефект на теплотрасі, яка розташована на розі вулиць Садової та Чкалова. Сьогодні розпочались роботи по його ліквідації. Закінчити їх планують 21 жовтня. Пенсіонерка Ліна Сергієнко проживає за адресою Садова, 17. Жінка каже, що такі ремонтні роботи краще проводити навесні. Платити будуть, напевно, як годиться. Верніше, не як належить, а як записано в квитанціях, які приходять. Заготовку потрібно робити все літо, тому що і перевіряють, бувають іноді і вода тече, і ржаві труби, і ржаві батареї. Любов Дем'яненко каже, що зима у Миколаєві не холодна, не боїться залишитись без тепла. Тут тепла зима. Яка це зима, якщо 3-4 градуса морозу? Це взагалі нічого. Це нічого. Зима тепла і тут не тривала. Розумієте, тут 2 місяці. До Нового року не буде морозів, ви це прекрасно знаєте. А січень, лютий і все, так що можна пережити. Мене лякає інше, що низькі доходи, високі ціни, плата медицини – ось це питання мене більше хвилює. Станом на 14:30 працівники Миколаївської ТЕЦ усувають дефект. Ми подаємо воду, йдуть випробування. Бачимо витік води. До того моменту, поки ми не скриємо, не проведемо земляні роботи і не піднімемо латки, ми не можемо визначити, який саме дефект. Ми просто знаємо, що є дефект. Тут, скоріш за все, будемо вимінювати, знову ж таки, кусок труби. А який саме, ще невідомо. Тому, чому вирішили, що будемо вимінювати кусок труби? Тому що потік дуже великий. Якщо великий потік, значить це означає, що отвір, дефект великий.
Юрій Кішко, директор приватного акціонерного товариства Миколаївської ТЕЦ, говорить, останнє планове замінювання на цій ділянці було у 1981 році. На мережі гроші в тарифі не передбачені. Тарифи передбачені, ну там 300 тисяч – це нічого. Тарифі передбачено більше грошей на саму станцію. По станції зауважень немає. А з мережами у нас проблеми кожен рік, і вони, на жаль, тільки збільшуються і будуть збільшуватися. Нагадаємо, завершено роботи на перехресті проспекту Богоявленського і вулиці Кузнецької. Там замінено 20 метрів труби. На сьогодні розкриття засипано щебнем. Також співробітники ТЕЦ замінили 28 метрів труби на перехресті вулиць Садової та Прикордонної. Розкриття засипано ґрунтом і щебнем. На перехресті вулиць Корабелів і Прикордонної також завершені роботи по заміні дефектної ділянки. Ніна Булах, Василь Філімон, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Жителям багатоповерхівок нараховуватимуть абонентську плату за користування житлово-комунальними послугами. Нововведення в законі про житлово-комунальні послуги був присвячений сьогоднішній брифінг Миколаївській міській раді за участі директора департаменту житлово-комунального господарства Сергія Коренєва та директора Миколаївводоканалу Бориса Дуденка. Відповідно до закону, користувачі послуг мають заключити договір з постачальником. Перший варіант – це те, що договір майже такий, як був, це водопостачання та водовідведення. Одна модель – без використання внутрішньобудинкових мереж. Друга модель використання – це з обслуговуванням внутрішньобудинкових мереж. Третя – це спільна власність, тоді, коли вирішує ОСББ чи управляюча компанія. Так, і також з використанням, внутрішньобудинкових мереж, але без використання. От є ці зараз чотири моделі. Договір необхідно заключити до 1 травня 2020 року. Інакше договір з мешканцем буде підписаний автоматично. Крім того, відповідно до закону про житлово-комунальні послуги, споживачі сплачуватимуть абонплату. Абонплата – це плата за абонентське обслуговування. Вона буде в себе включати абонентське обслуговування та заробітну плату, банківські послуги, послуги зв'язку, амортизаційні витрати, бланки договорів повідомлень, оргтехніка обслуговування, електроенергія та необхідні ТМЦ для виконання цієї роботи. Розмір абонплати поки що розраховується. За словами Бориса Дуденка, ймовірно, сума вже з'явиться в квитанціях за жовтень. Кабінетом міністрів визначений граничний рівень цієї абонплати. Вона складає на рівні десь 28 гривень на один прилад обліку. Так, це граничний рівень. Яка вона буде по нашому підприємству, ми прораховуємо, тому що для кожного міста вона окрема, залежить від кількості абонентів, залежить від тих витрат, які є на обслуговування абонентів. Нагадаємо, 1 травня в Україні вступила в силу нова редакція закону про житлово-комунальні послуги, згідно якої споживачі щомісячно сплачуватимуть абонплату за опалення, гарячу та холодну воду. Закон визначає, що абонентська плата призначається у випадку, якщо між співвласниками та виконавцями послуг укладено тільки індивідуальний договір. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного продовження вечора. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.